Вітаю всіх на своєму каналі, кому цікаво, хто дивиться. Сьогодні такий досить незвичайний для мене гість, така трохи неочікувана робота. Такий маленький моторчик на 7,5 конячок, невідомого виробника, принаймні. Я не ідентифікував, хто його робив. Ніяких написів про це ніде немає. Моторчик, невідома його історія. Він потрапив до одного мого товариша, який хотів зробити з нього пристрій для рубки дров, дровокол. От, але то все затягнулося, моторчик досить довго валявся де попало. Ну, а зараз він уже не заводиться чомусь. Товариш пошморгав цією веселою шморгалкою та й приніс його мені з проханням розібратися, чому так сталося. Тому що він працював начебто добре. Зараз ми будемо розбиратися, що йому заважає. Візуально взагалі так, моторчик якісно виконаний, принаймні зовні. Вся фурнітурка якісна, не дивлячись на те, що моторчик досить довго жив взагалі попід сонцем. Нічого не заржавіло, нічого не втратило свого виду товарного, так би мовити. Якийсь брендовий Китай. Як то зараз модно казати. Ну, в общем, погнали. Ну, попередньо, що зрозуміло, от така у нас музика гарна в бензобаку. Сподіваюся, видно добре. Там останки якогось черв'яка. Ну і загалом пісок, грязь. Пилюка в перемішку з продуктами корозії, бак. Знутрі пішов ржавіти добре. Ну, зараз будемо його демонтувати, намагатися його відмити. Ну і я так розумію, що видко карбюратор має бути забитий на глушняк. З огляду на те, як гарно все у баки. Да. Ну, принаймні, зрозуміло, з чого почнемо. Почнемо з бака і карбюратора. Такий бачок, пластиковий штуцер, думаю, що там сітка має бути. Зараз викрутимо, побачимо. Ще один такий крепежний болтик, який був не закручений. Да, ось, до речі, викручуємо цей штуцер. Зараз побачимо, що там у нас може бути цікавого. Взагалі там ще є щось цікаве. Ага, там у нас такий касеточка, такий прийомник. Трошечки відвалилось грязі внутрь. Зараз
спробую звідти вимити щось. Зберемо це докупи і поліземо до карбюратора. Бачок був помитий під проточною водою, все вимито, зараз фена в нього засунув, включив тепленьким, хай його погріє, випарувались остатки води, бо звідти всю воду злити, то однаково не вийде, він складної форми там знизу. Ну а це з цікавості залив бензина ще до того, як мив, сподіваюсь, видно. Що за жижа в нас злилась. Це був чистий, гарний бензинчик. Потім, коли зливав його в пляшку, то отакий осад у нас випав в воронку. Поки бачок буде грітися, знімемо карбюратор. Карбюратор демонтований. Візуально карбюратор нічим не вирізняється від інших карбюраторів, які встановлюються на косарки, мотоблоки. Тобто конструкція така сама. Поплавкова камера. Поддончик у нас тримається на одному такому винтику. Ну а тут у нас, дивіться, яка радість. Сподіваюся, вам видно. Видно? Ага, видно. Це у нас такий наліт. Навіть не знаю, на що це схоже. Болото. Да. Найкраще визначення буде, це просто болото. Ну і по плавковій камері у нас рівно така сама. Дивіться. Ну прямо зовсім не гарно. Сподіваюсь, добре буде видно. От такий у нас тут пісочок. Просто пісочок. Звичайно, ми на цьому не обмежимось. Знімемо поплавок. Поплавочок. Ну, поплавочок теж нічим не вирізняється від інших таких конструкцій. Все те саме. Поплавочок, на ньому на пружинці встановлена голка. Така
Стан голки. Ну, вона нова. Тут ніяких слідів зношеності немає. Я думаю, що цей двигун, мабуть, і не встиг попрацювати толком. Ну, от прокладочка тут уже, звісно, ні какашка. Ми її зараз обережно знімемо і виріжемо якийсь аналог. Щось таке саме. Так, ну що. Заглибимося до жиклерчика. Все дуже добре розкручується. Відчувається, що тут ще не було моцних рук наших ремонтерів, які зазвичай затягують все до страшної пролетарської ненависті. Ну, тут все теж досить стандартно. Сопілочка. І жиклерчик брудненький. Зараз візьмемо карбклінер. І то все діло карбклінером. Пройдемо добре, буде як новий. Ну, а потім, в принципі, можна буде і спробувати його заводити, я вважаю. Дивіться, яка цікава конструкція. Принаймні для мене, для людини, яка не часто колупає таку техніку. Цікава конструкція краніка. Тобто кранік стоїть прямо на карбюраторі. До речі, ми зараз його розберемо, чи нема там буває якого-небудь ще фільтрика заковиристого. Ага, так от візьмемо і розберемо. Тут вже було закручено трохи сильніше, ніж очікувалось. Викручуємо гвинтик і відчувається, що тут є якась пружинка. Притримуємо одразу, щоб та пружинка не влетіла десь в далекі і далі. Будемо шукати її довго, нудно. Гараж великий. Так. Опа. Угу. Там навіть не пружинка, а резинова. Ні, не резинова, металічна пружинка, така шайбочка. Шайбочка відформована такою формою. Вона підпружинює. Там у нас така прокладочка резинова. Ну і за рахунок переміщення цього каналу у нас подається паливо. Резинку ми зараз теж... Ой, ні, мабуть, я її навіть не буду трогати, вона там так добре сидить. Не хочу її пошкодити. Ну, тепер справа за карбклінером. Так, ну закінчив з карбклінером. Ну, так у нас тепер виглядає. У нас же поплавкова камера. Все вимив. Все тепер чистеньке. Залишилося зібрати цю всю музику докупи. Що ми зараз і зробимо? В тій же послідовності, в якій розбирали, нічого не мудруємо. Так, закрутили. Затягувати сильно тут нічого не потрібно. Тому ніякого смислу немає. Ось поплавка вставляємо.
Що мені особисто дуже імпонує в цих моторчиках різних, що немає потреби займатися регулюванням рівня в облегковій камері, ще щось. Принаймні, за такою конструкцією, як тут конкретно, тут не регулюється рівень, він встановлений з заводу. І комерційно я, звичайно, не ремонтую такі мотори. Ну, принаймні, нема таких замовлень масово. Але в самого в мене досить багато такої різної техніки. Мотоблок, пару косарок, тример, ну і там кругом. Такого типу карбюратори. Ніяких проблем ніколи немає. Так, тепер зберемо цю сумірічну конструкцію. Цю шайбочку ставимо сюди, зверху, отак. І потім вся ця музика має притискуватися кришечкою. До речі, ця невеличка пружинка досить суттєвий тут дає натяг. Тому я думаю, що тут важливо докрутити до кінця, щоб поверхня цієї кришечки стала на алюміній, на корпус карбюратора. Зараз спробуємо, що у нас вийде з того. Думаю, через те, що пружина дає такий добрий натяг, то і відкручувалося воно так весело. Ну так. Да. Так, останній міліметр вже відчувається, що не дуже хоче залазити. Так. Це діло зібрали. Ну, взагалі все так досить непогано. Зараз зробимо прокладочку. Я б, можливо, використав і цю другий раз, але ось. Це не добре. Параніт 0,6, я думаю. Він тут буде доречний. Вмальовуємо по контуру. Потім досить швидко виріжемо манікюрними ножицями. Звичайно, тут можна використати там пробойники. Але відверто, буду довше доставати. Мені простіше і зручніше вирізати ножицями. Хоча, звичайно, то не дуже академічно.
ось що у нас вийшло в бачку. Тобто бачите, що майже кругом просто голе желізо. Бачите, що глибина корозії була досить суттєва. Ну, що можна було тут зробити, я зробив. Мабуть, краще в мене вже тут не вийде. Зараз будемо монтувати його. Вирішив заглянути до свічки, бо з огляду на те, що було в баку, то думаю, що можливо і свічка там вже не дуже свіжа. Хочу глянути на неї, що там з нею відбувається. Що цікаво, що якась свічка LPG Green Power. Ну це вже на мій погляд точно не звідси свічка. Що добре, що розмір стандартний, 21 ключ. Стандартна різьба. Зараз щось подивимось, може щось підберемо толковіше. Знайшов у себе в загашнику. Добре відомо, Denso W20. Вдарив її содою. Тепер будемо казати, мало відрізняється від нової. Зараз побачимо, чи вона у нас взагалі працює, як працює. Можливо, ми зараз її поставимо, вона досить універсальна. Ну, не ідеально, але працює. Однозначно краще, ніж те, що там стояло. Значить, будемо ставити цю свічку. Та й, в принципі, можна спробувати заводити. Ну що, то вже як момент істини, кажуть, да? Паливо залите. Мастило перевірене. До речі, мастило свіже, таке враження, що його дійсно або якось недавно замінювали, або та вся музика дуже мало їздила, я навіть не знаю. Як тут правильно визначатися. Ставимо на місце сіточку. Закручуємо. Закручуємо кришечку. Так, паливо відкрите. Трошки газу. Трошки включаємо. Ну, начебто ми нічого не забули. Ну що, вагли?
то що, це замовлення виконано, мотор працює, працює досить добре, я не став його там довго нагружати, тому що все-таки не дуже розумію, яке тут мастило зараз залите, власник теж не пам'ятає, то вже буде його клопіт, заміна мастила і подальше зберігання або експлуатація цього двигуна. Надія лише на те, що буде більш долугою та експлуатація і зберігання, ніж були до того. Ну а загалом то ця картина малюється мені таким чином, що видко зберігати таку техніку з металевим баком є сенс із повним баком палива для того, щоб унеможливити доступ повітря туди і щоб не відбувалося корозії. Тобто повний бак, перекритий кранік і все злито із карбюратора. Тобто карбюратор, я вважаю, має бути пустий, якщо ми зберігаємо довго. Тоді ми не будемо мати отаку красу, такого гарного бензину з тим осадом, який я демонстрував до того. Тому бережіть свою техніку, бережіть себе. Ну, а я зараз осідлаю крокодайла і поїду до свого благодетеля, токаря Анатолія, який сьогодні нарешті виконав моє замовлення і зробив усе, що мені потрібно для того, щоб зробити трубогіб. Трубогіб, який зможе гнути до 60-го діаметра профільну трубу, круглу трубу, але то вже буде інша історія. Про те ми будемо розмовляти з вами наступного разу, мабуть, я так думаю. На все добре.